Дев'ятикласниця Ольга щодня ходить до школи зі страхом. Дівчина вимушена йти просто автомобільною дорогою, бо тротуару немає. Машини дуже швидко їздять і приходиться перебігати дорогу. Коли йдеш, ти не чуєш, як вона їде, і тебе просто з дороги друзі забирають. Страшно. Один раз мене чуть не збила машина. Директорка місцевої школи розповідає, у листопаді автомобіль вже збив одну дівчину. Подібні ситуації траплялися неодноразово. Діти наші йдуть по центральним вулицям селища Жилмасиву Мирне, йдуть практично зі школи в школу, не по тротуарним доріжкам. Тобто йдуть там, де проїзна частина. Звичайно, це нас теж хвилює, і ми хотіли би звернути увагу на цю проблему. Автомобільні дороги на Мирному відремонтували рік тому, а от пішохідні доріжки не облаштували. Аби усунути цю прогалину, місцевий мешканець Денис Давидов ініціював петицію до місцевої влади. Каже, розмовляв з місцевими жителями, і більшість не проти прибрати свої паркани та звільнити територію для тротуарів. Хотілося б, щоб власті міста звернули увагу на цю проблему, і щоб вони прийняли это решение, чтобы проверили, кто-то, может быть, вылазил, может быть, не вылазил, и какое решение они могут нам предложить в этой случившейся проблеме. Мешканці вимагають облаштувати пішохідними доріжками вулиці Весніна, Сурікова та Баженова. У департаменті благоустрою Дніпровської міськради зазначають, зможуть зробити це в разі додаткового фінансування у 2020 році. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».